Резонанс у Львові цього разу йдеться не про проблеми міста, а навпаки про музичні здобутки. Адже так називається акордеонне тріо, що виступатиме 14 вересня. Модерному світі інструментальної музики за допомогою самих власних акордеонів вони виконують надзвичайно різноманітний репертуар. Від диско-музики до року, від авторських композицій до класичної музики. Концерт відбудеться у Хмільному домі Роберта Домса, початок 20:30.